І повернемося в Україну. Як щойно стало відомо, законопроект про ринок землі можуть винести на голосування у Верховну Раду вже найближчим часом. Попри обіцянки спікера не квапитися з ухваленням реформи, профільний комітет парламенту у ці хвилини взявся за поправки до неї. Причому, за словами нардепа Наталії Королевської, половина поправок взагалі десь загубилася. А навпроти тих, що лишилися, вже стоять позначки, яку ухвалити, а яку відхилити. В опозиційній платформі «За життя» вважають нинішнє засідання комітету нелегітимним і вже готують звернення із цього приводу до ДБР.